де насправді знаходилось Тмутараканське князівство. Гіпотез дуже багато, ще з 18-19 століття різні відомі історики по-різному розміщували його в різних частинах. Як пов'язане з історією Тмутаракані українське місто Керч? Ну, нашу Тмутаракань, звісно, я відсюди ніоткуди не віддам. Це те, що доказано археологами. Валерій Бебик готовий представити нові сенсації в програмі «Цивілізація інкогніта». Вітаю, ваше шановне товариство. Російські історики і політики виправдовують окупацію українського Криму тим, що він нібито завжди був російським. Але чому тоді після розгрому столиці Хозарського Каганату у 965 році київський князь Святослав пішов звільняти український Крим і Кубань? Сьогодні ми будемо досліджувати історію Тмутараканського князівства, яке майже 150 років перебувало у складі Київської держави. У повісті минулих літ Нестора Літописця йдеться про те, що у 988 році князь Володимир передав своєму синові Мстиславу землі, які називалися Тмутараканню. Щодо їхнього місця знаходження у різні часи існували різні гіпотези. Одні історики розміщували Тмутаракань в Рязанській області, інші – в районі Азова, треті – в Астрахані. Гіпотез дуже багато, ще з 18-19 століття різні відомі історики по-різному розміщували його в різних частинах. От є версія, скажімо, що на території Болгарії воно знаходилося і так далі. Але, в принципі, ідентифікувати слід з Таманським півостровом. Історія Тмутараканського князівства пов'язана з містом Пантікапей. Нині це Керч. Колись Таманський півострів, Керченський півострів, Східне Приазов'я та Пониздя Кубані контролювало Боспорське царство. В 5 веке до нашей эры именно Пантикапей стал тем ядром, вокруг которого объединяются другие города Керченского полуострова и Таманского полуострова. И таким образом возникает новое монархическое государство Серп и Черноморье – это Боспорское царство. Оно просуществовало довольно долго – с 5 века до нашей эры по 5 век нашей эры. Напади готів у 3 столітті нашої ери значно послабили Боспорське царство, а нашестя гунів у 4 столітті повністю його знищило. Залишки колись величної скіфо-елінської держави перейшли під контроль Візантії. В початку 6 віка нашої ери город Пантикапей вошел в состав Византийской империи и стал называться новым именем Боспор. В 7-8 веках нашей эры территория Пантикапея, бывшего Пантикапея, Боспора и прилегающие окрестности попали в зависимость от Хазарского каганата. Это была территория Хазарии, и город носил новое имя. Каким именно оно было сложно сказать, в источниках упоминается слово «кырыцы» или «кырычи». Дело в том, что хазары не фиксировали гласные звуки, поэтому мы не можем именно уточнить точное название города. Після розгрому хозарів Святославом Ігоровичем історія міста вже пов'язується з Тмутараканським князівством. На території Таманського полуострова чернігівські князья, потомки Святослава Ігоровича, основали нове государство, Тмутараканське княжество, центр в городі Тмутаракані. На какое-то время город Боспор был завойован русскими князьями и носил в это время новое имя – Корчев. Якщо подивитися на карту Тмутараканського князівства, яке входило до складу Київської держави, його кордони повторюють кордони скіфо-елінського Боспорського царства. А міста Тмутаракань і Керч, які контролювали шлях з Азовського до Чорного моря, виглядають як одна оборонна споруда, дуже схожа на візантійський Константинополь. У 1792 році на Таманському березі Керченської протоки було знайдено плиту з давньоруським написом, датовану 11 століттям. Ішлося про князя Гліба, який у 1068 році міряв море від Тмутаракані до Керчі.
Знахідка мала велике наукове значення, адже вказувала на місце знаходження давньоруського міста Тмутаракань. Зв'язок між Кримом і Тмутараканом однозначно був дуже тісний. Сам Тмутараканський камінь, да? Що Гліб поміряв море від Тмутаракані до Корчева, до Керчі. Але науковці вважають, що скоріше не можна говорити про те, що Тмутараканське князівство поширювалося і на Крим. Там були візантійські, знову ж таки, володіння. І згодом сама Тмутаракань повернулася до візантійських впливів, візантійського суверенітету. Це вже неоспоримий факт, що Корчів входил в состав Тмутараканского княжества. Это был один из самых крупных форпостов этого княжества здесь, на восточном берегу, на восточной части Керченского полуострова. А Тмутараканское княжество, в свою очередь, было самой южной вотчиной Киевской Руси. То есть эта история, ее никуда не выбросить, и храм действительно напрямую связан с нашим Тмутараканским княжеством, а значит, с Киевской Русью. Деякі дослідники вважають, що напис на Тмутараканському камені говорить не про ширину Керченської протоки, а про відстань від храму Іоанна, предтечі в Керчі, та церквою Богоматері на Таманському півострові, яка не збереглася. Церковь Іоанна Предтечі, у которой ми сейчас находимся, вона одна із самых ранніх действующих християнських храмів на території України. Возникла, она была построена на рубеже 9-10 века в городе Корчеве, славянском городе. Строили по традиции тогда того времени византийские мастера. Византия очень мощное влияние на Крым имела в это время, начиная с 5 века. В разное время это влияние несколько ослабевало, но в 10 веке оно было сильным. Один із засновників Києво-Печерської лаври, преподобний Никон, цілих 13 років перебував в Тмутараканському князівстві, де заснував православний монастир. Справа в тому, що він один з засновників Києво-Печерського монастиря, і за канонами не дуже добре, коли монахи несанкціоновано облаштовують якісь монастирі, а санкція мала бути якраз від візантійських ієрархів. Він там перебував у своєрідній ссылці. У нього виник конфлікт з князем київським Ізяславом, і він вимушений був відправитися в Тмутаракань, відбув ссылку і повернувся назад. Так само, як і Антоній, який в цей момент знаходився в Чернігові, тому ж таки повернувся у Антонієві печері в Чернігові. Звідки походить назва Тмутаракань? Валерій Бебек має свою версію. Дивіться далі. Вважається, що це тюркського походження слово «тумен-тархан», що це високопоставлений чиновник з тюркської мови, у якого в підпорядкуванні тумен – це 10 тисяч, тисячі воїнів. Тобто це фактично не назва міста, а його статус. Місто, в якому знаходиться високопоставлений чиновник з кількома тисячами воїнів. От звідси і походить назва Тмутаракань, бо це фактично викривлене, славянізоване Тумен-Тархан. Валерій Бебек має свою версію щодо походження назви Тмутаракань. На його думку, вона не має ніякого зв'язку з хозарами чи тюрками. На початку першого тисячоліття до нашої ери при Чорномор'ї та Кубані домінували скіфи і таври. Головним богом у них був Тарх – бог грози і війни. Можливо, від його імені походить Тума-Тарха або Тмутаракань. Професор також звертає увагу на кімерійців, які проживали на півдні України у другому-першому тисячолітті до нашої ери. Врешті дістались ми течій глибоких рік і океану. Там розташоване місто і країни людей кімерійських. Хмарою і млою повиті, ніколи промінням ласкавим не осяває їх сонце в блакитті ясній світлодайне. Ніч лиховісна, там вічно нещасних людей окриває. Думку офіційної науки про те, що кімерійців у Криму витіснили скіфи і таври, Валерій Бебек відкидає. Він посилається на Геродота. Ще й тепер є у скіфії кімерійські стіни, є кімерійські переправи, є область, що зветься Кімерією, є і так званий кімерійський Боспор. Легенди булгар, які проживали між Доном і Волгою, зокрема на Кубані, розповідають, що їх народ походить від Кімара, тобто від кімерійців, вважає Валерій Бебек.
Це, на думку професора, доводить, що сіври з Чернігівщини і кимерійці з Криму і Кубані – один народ. Економіка Київської держави трималася на трьох китах – торгівлі рабами, пшеницею і хутром, які вивозилися через кримські порти. Після 12 століття, коли половці перекрили шлях із варяг в греки, економіку Русі було підірвано. Було відрізано від столиці і Тьмутараканське князівство, яке в останній раз згадується у слові о полку Ігореві. А що було далі з українськими Кримом і Кубанню – тема для окремої розмови. We'll be right back.